Хмельничанину Зельману Єлевичу 99 років. На війну, каже, пішов у червні 41-го 19-річним курсантом Київського військового училища зв'язку. Розповідає, ні страху, ні сумнівів, чи йти захищати батьківщину не було. Якщо бути чесним, там не про страх думалося, а розумів, що настав час, давав присягу служити батьківщині, виконуй присягу. Страх з'являється потім. Найскладніше було йти в наступ, підняти людей з окопу, йти на смерть. Кому пощастило, вижив, кому не вдалося, покалічили. Звичайно, втрати були. На Курській дузі була, мабуть, найстрашніша битва війни. Там горіли і танки, і літаки, і люди. Війну, розповідає, прийшов від 41-го до 45-го, двічі був поранений. Каже, досі в його тілі є осколок міни, який після бою в 42-му році в російській глибинці не взялися оперувати. В шпиталі не було рентгену. Переконались, що рана загоюється. Сказали, що якщо повезуть далі в тил, там є рентген. Довезли в Бологоє, а там розбомбили дорогу. Воно мені і зараз ще заважає. Ліва рука не так діє, як права. Серед бойових нагород тоді старшого лейтенанта Єлевича 3 ордени Вітчизняної війни, 3 ордени Червоної зірки, медаль за відвагу та за оборону Москви і Білорусі, а ще показує, отримав нагороду від ізраїльського уряду за мужність у Другій світовій війні та в пам'ять про 250 тисяч єврейських солдатів і офіцерів, які загинули від 39-го до 45-го року в боях. Перемогу, розповідає Зельман Єлевич, зустрів у передмісті Берліну в званні старшого лейтенанта. Другий раз руку осколками засипали землею в окопах. Очевидно, як кажуть, звідти був сигнал не чіпати. Треба дати пожити. Трохи ім'я по батькові підводило, другим давали за те, що я робив героя, а мені орден давали, це найбільше. Старший брат Зельмана Яків, каже, ветеран загинув на початку війни в бою поблизу Риги. Де його могила, рідня досі не знає. Дружина Зельмана Світлана розповідає, чоловік, якому виповнилося 99 років, має чіткі спогади про війну та світлу пам'ять. Він хорошо все пам'ятає. Він добре все пам'ятає, все, що хочеш, особливо війну по днях. По днях можна все дізнатися в нього. Ту війну, каже Світлана, чоловік згадує зараз усе частіше. Зараз так, він ніяк не може сприйняти цю війну, ніяк не може зрозуміти. За її словами, вони живуть родиною 20 років, побралися, коли обоє овдовіли. Їй було, каже, 66 років, чоловікові 79. Але нічого плохого він не запам'ятає. Нічого поганого він не запам'ятовує, він добра людина. Він прийняв, як кажуть, і мене дорослу, і сина мого, і внучку. Це все наша сім'я. Про секрети чоловікового довголіття жінка розповідає. Я стараюся хорошо його кормити. Я стараюся добре його годувати, виводити на вулицю, вчасно давати ліки, які лікар призначає. Столітній ювілей Зельман Єлевич планує відзначити 26 березня 2023 року. Світлана Поробок, Віктор Кривий. Новини на Суспільному. Хмельницький.